Цих художників легко сплутати на фото, і лише їхня творчість здатна підказати, хто є хто. Роботи братів-близнюків Миколи та Михайла Кубликів тепер поруч у художньому музеї Дніпра. Перші кроки у світ живопису вони зробили ще хлопчиками у 10 років. І з тих пір віддали себе мистецтву. Хочу пожелати вам, прежде всего, здоров'я, здоров'я. Нам треба вже хоча б здоров'я, а тоді будуть творчі успіхи, нові ідеї. Виставку відкривав лише Михайло. Його брат Микола пішов з життя 25 років тому. Він був дивовижно талановитою людиною, згадує живописець. Це художник від Бога. Таким треба народитися. От йому це легко давалось. От я ж бачив, як він пише. Значить, ну приходить художник, де от там мені заказ не отримує, то давайте без діла. За 2 години взяв картину, написав. Домінує над всім символ християнства крест. І що ми сьогодні бачимо? Християнство на нашу землю вернулося. Ми возрождаємо наші храми і ми возрождаємо нашу національну українську церкву. На відміну від творчості брата, тематичного і спокійного, Михайло мав експресивний стиль. Він називає себе архітектурним пейзажистом. Найбільша його серія про Катеринослав нараховує близько 150 робіт. Ця колекція несе не лише художню, а й історичну цінність, адже вулички, будівлі та дворики – все малювалося з натури. Для Михайла живопис – це життя. Йому 72 роки, він переніс інфаркт, але й не думає сушити пензлі. Заберіть у мене холст краски, я вам дам. Це однозначно. На ретроспективній виставці більше 50 робіт, які відбирали з одного часового проміжку, орієнтовно від 76-го і до 95-го року, коли помер Микола. Це для того, щоб поставити братів поряд у рівні умови і дати гостям можливість побачити різницю їхнього світосприйняття. А ще виставка, каже її куратор, це шанс відродити інтерес до цих імен та поповнити музейну колекцію. Таких художников-близнецов, которые были очень похожи внешне и очень разные по темпераменту, при этом по творческому, мы, наверное, не знаем не только что в нашем городе, наверное, и в Украине. У фондах музею 38 картин Михайла. Майже всі подарував сам художник. Проте постійно дарувати їх неможливо, каже Кублик. Мистецтво треба підтримувати, і ця виставка є гучною заявою нашому уряду, додає митець. Не будете тримати культуру, будете тримати тюрми, однозначно. Не будете тримати свою культуру, будете тримати чужую. Ми велика нація. Посмотрите на ці роботи, на роботи брата, на мої. Но сьогодні відсутствие государственной політики привело к тому, що художники просто не мають можливості купити краски і писати. У найближчі 2-3 роки пан Михайло планує завершити тему Катеринослава, а ще серію «Зруйнований Донбас». Художник тричі їздив збирати матеріал у зону бойових дій. Я вже десь 30 произведень написав, і частина з них тут була представлена. Ну, зараз я хочу кіборгів написати, але мені не вистачає фактичного матеріалу і допомоги зі сторони вооружених сил, тому що якщо я виїжджаю на лінію фронту, то на пропускному пункті у мене убирають весь матеріал. Виставка триватиме по 15 грудня, тож у вас є достатньо часу, щоб серед полотен вирізнити потужні роботи Михайла та лагідні твори Миколи, або просто зазирнути в Дніпро минулих часів. Станіслав Пивонос, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.